Для Золочівського шпиталю та Окарітас передали гуманітарну допомогу із Німеччини. Зокрема, привезли рушники, постільну білизну, подушки, ковдри та інші речі. Допомогу зібрали у Німеччині та передали культурний менеджер з баварсько-українських взаємин Вікторія Щербань та німецький гірськолижник, дворазовий олімпійський чемпіон, чемпіон світу, переможець етапів Кубка світу Васмайер Маркус. Доставили допомогу Петро і Володимир Бутинські. Волонтери мають надію налагодити співпрацю із добродіями з Німеччини, аби допомагати потребуючим. Тепер от ця зустріч, яку мали представники Золочівнету з людьми, які з Австрії, Німеччини, які мають також певну допомогу, ну, більше так ми називаємо це гуманітарна допомога, вона також буде використана для потреб нужденних. І напевне, що ми готові прислужитися, не що ми там шукаємо якихось дивідендів на землі, насамперед каже, шукайте не на землі, де злодій краде і міль сточить, а на небі. І ми стараємося в такий спосіб виконати таку місію милосердя, бо тому що Caritas – це є ця організація з латинської мови, якби милосердя, допомога. Хоч розуміємо, що багато речей там є вже секонд-хенд, але вони ще почасто є деякі речі в добротному стані, і тому ми готові надати допомогу потребуючим людям.